В Одеській області планують створити так званий кластер для медичного туризму. Це такий собі посередник між іноземцем, який їде до нас на лікування або оздоровлення, та медзакладами та іншими компаніями, які можуть забезпечити повноцінне перебування в Україні. Що може запропонувати медичним туристам Україна та Одеська область, зокрема, дивіться у сюжеті. Ясер Емат спеціально прилетів до нас із Єгипта, аби розпочати співпрацю в рамках кластерів медтуризму в Україні. Каже, в нашій країні є декілька сфер, які цікавлять іноземців. У наших пацієнтів вже був досвід лікування в Україні. Ми знаємо, що у вас є хороші фахівці у таких сферах, як, наприклад, косметологія, баріатрія, стоматологія. В Одеській області теж є ресурси, які можуть зацікавити медичних туристів, кажуть чиновники. І мова не лише про Куяльник чи Сергіївку. Дуже багато кількості гейзерів і гарячих істочників, які є в Одеському регіоні, на сьогоднішній день взагалі не використовуються. Вони знаходяться і в Березовському районі, вони знаходяться і в Саратському районі, вони знаходяться в Тарбунарському районі. Тобто у нас є повністю інформація, яку вже з 2020 року ми будемо максимально використовувати. Це як інвестиційні проекти, як регіональні проекти. Так званий медкластер об'єднує медичні заклади та інші компанії, які можуть забезпечити повноцінне перебування іноземця в Україні. Це своєрідний комунікаційний майданчик, до якого можуть звернутися люди та отримати повний супровід під час лікування або оздоровлення в Україні. Для этого клиник недостаточно. Важны роли и перевозчиков, и туроператоров, и отелей. И для этого нужно объединить всех вместе, чтобы турист, который приезжает в нашу страну, получил комплексный продукт. Ему неудобно самому искать отдельные услуги. Перший в Україні медкластер створили влітку минулого року у Львові. Він об'єднав 9 приватних клінік. Поки що цей медкластер отримав 10 запитів від іноземців, які хотіли пройти лікування та оздоровлення в Україні. Втім, поки що їхнє прибуття до нас відкладається через ситуацію із коронавірусом. Ми обрали 5 напрямів. Це, в принципі, напрями, які розвинені в нас у Львові, на Львівщині, і які є найпопулярнішими для медичного туризму. Це стоматологія, репродуктивна медицина, естетична медицина, реабілітація і судинна хірургія. Автори такої ідеї кажуть, розвиток медичного туризму України дозволить наповнити державний бюджет. Наразі медкластери об'єднують лише приватні медичні заклади. Втім, вони готові до співпраці також із державними лікарнями та клініками. Ксенія Сітінська, Анастасія Кричко, підсумки тижня, 7 канал.